мрію про перемогу, щоб росіяни відступили у свою Росію. Десятирічний мультиплікатор планує зняти мультфільм про перемогу України. Можна спати при температурі мінус 20. Першу партію мішків відправили до Харкова та Херсона. Актори змінювали образи перед глядачами. В театрі актора і ляльки прем'єра різдвяної вистави. Максимові Шинкаренку 10 років. Через війну хлопець з батьками та молодшим братом переїхав з Маріуполя до Чорткова. Живуть тут уже 9-й місяць. Ми проснулися від звуків прильотів ракет, бомб. У нас не було світла, води, газу. Сусідів був генератор. Ми приходили до них, щоб зарядити наші телефони і повербанки. Максим відвідує школу. У вільний від навчання час знімає мультфільми про ЗСУ. Для цього використовує конструктори. Я зараз буду знімати мультик про війну в Україні, як українські воїни будуть шукати російський танк, а потім його побачать і знищать. Мені Михайло з татом робили такі пушки, машинки, чоловічків, а я зробив цілий танк. Ми знімаємо отут кадри, а потім вони дуже швидко проігруються, щоб вийшовся цілий мультик. Від початку війни зняв про війну 9 мультиків, каже Максим. Найдовший має 4 хвилини. Працював над ним 2 дні. Це мультик про волонтерів, які допомагають людям і дають гуманітарну допомогу. Вони зараз будуть підбирати чоловіка, якого радили. Я сам. Він перев'язує його, достає носилки і їде далі. Над робочим столом Максима – мапа України. Дивлюся, які області захвачені, щоб зробити мультик. Луганськ повністю, Донецьк отак захвачено тут, отак. Запоріжжя, отак, Енергодар захвачений. Якщо російські окупанти взорвуть Енергодар, буде знову атомна катастрофа. Це дуже погано буде. За словами Максима, на озвучення одного мультфільму витрачає 2 години. Деякі з інтернету звуки, а деякі я сам озвучую. Щоб не паритися і не тратити час на шукання якісь підходящих. Я озвучую машинки, як вони їздять. Ще я озвучую свіст прильотів. Тому що в мене зриви не дуже виходить. Захоплення Максима підтримують його батьки. Мама публікує мультики в соцмережах. Перший конструктор у нас з'явився десь в 6 років. І він дуже зацікавився їм. А потім він побачив перші мультики, хтось знімав на Ютубі. І в нього він загорівся цим. Десь вже біля 8 років, коли йому було, він почав закачувати програму, в нього з'явився телефон. І він почав робити ці мультики. Максим каже, мультики – це його внесок у перемогу. Я мрію про перемогу України і щоб відступили свою Росію. І щоб ми перемогли. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі шиють спальні мішки для жителів південно-східних регіонів та військових. Виробництво організували на швейному підприємстві. До пошиття задіяли 3 швачок. Намічаємо середину, щоб ми знали, де ми маємо пришитися. Потім ми його розкладаємо і зшиваємо капюшон. У такому спальнику можна перебувати навіть при температурі мінус 20, каже власник підприємства Богдан Мудрієвський. Шити мішки тут почали 2 тижні тому. За місяць планують виготовити 3 тисячі спальників. Шиються спальні мішки для того, щоб люди могли пережити зиму. І в температурному режимі до мінус 20, коли немає опалення, перебої з електроенергією або якісь інші проблеми в містах, особливо на сході. Модель спальника розробила закрійниця Оксана Осєцька. Жінка каже, він має 2 метри довжини та 90 сантиметрів ширини. Класний спальний мішок, він теплий. Ну, вибрали так, щоб було і зручно людині спати в ньому, і щоб затяжка була, щоб і на обличчя було більше закрите, і щоб був зручний для людини.
Спальник можуть використовувати військові та цивільні, розповідає керівник громадської організації «Молодь з місією» в Східній Європі Олександр Воляник. За його словами, першу партію мішків вже відправили до Харкова та Херсона. Після того, як росіяни почали бомбити критичну інфраструктуру, ми почали розуміти, що генератори, хоча є відповіді в багатьох випадках, але все рівно це не є відповідь для всіх, через те, що особливо в багатоквартирних будинках на високих поверхах неможливо поставити ні генератора, і тим більше, що неможливо знайти стільки коштів для того, щоб поставити ці всі генератори. І тому особливо для територій, які є тільки звільнені, і там немає ні електрики, немає ні опалення. А один із виходів – це є спальні мішки, які допоможуть вам перебути цей холодний період. Олександр Воляник розповідає, спальники шитимуть до кінця зими. Реалізовують проєкт завдяки допомозі благодійників. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль. Модульне містечко для людей, які переїхали на Тернопільщину через війну, облаштували у селі Малашівці Тернопільської громади. Тут є все необхідне для тимчасового проживання людей. Проєкт реалізували завдяки співпраці Тернопільської міської ради з чеськими партнерами, розповів голова Тернопільської громади Сергій Надал. Міська рада виконала свою частину зобов'язань – це облаштування благоустрою території, під'їзди, заїзди, лавочки, смітники, підведено повністю освітлення, підведена вода, підведена система каналізації, зроблені навіть місця, де можна сушити білизну. Тобто об'єкт повністю готовий для проживання. Формується відповідна черга людей, які потребують вже покращення житлових умов і проживання тут. Також міська рада закупила генератор на випадок вимкнення електроенергії, каже Сергій Надал. Виготовлення та встановлення модульних будинків для тимчасових переселенців профінансував уряд Чехії. Їх зробили за сучасними європейськими технологіями, розповідає заступник генерального консула Чеської Республіки у Львові Владимир Кадлес. Кожен має 4 кімнати, де можуть розташуватися 2 людини. У 2 будинках ще є ванна та душ. У одному будинку є кухня та місце, де можна прати одяг. Схожий проєкт реалізовують у Чернівцях, каже Владимир Кадлес. Своїми враженнями про модульне містечко поділилася координаторка благодійного фонду Stabilization Support Services Яна Шкуратова. Вона переїхала до Тернополя з Луганська у 2014 році. Все зроблено досить якісно, чисто. Дуже мене тішить те, що є окремі модулі для людей з особливими потребами. Є медичні ліжка ось для тих, хто потребує особливої допомоги, є поруч медичний заклад, якщо потрібно отримати якусь медичну допомогу, є недалеко школа і дитячий садок. У Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини презентували настінний перекидний календар «Ми приречені на перемогу». На кожен місяць фото окремого роду військ, ЗСУ, силових і волонтерських структур. Крім січень місяць ми бачимо сухопутні війська Збройних сил України. Якщо лютий місяць, то йдуть повітряні сили, так само йдуть десантно-штурмові війська Збройних сил України. Так кожен місяць йде. Так, сили спеціальних операцій Збройних сил України. Саме найвищий рід військ – це сили територіальної оборони. Також у календарі є інформація про основні перемоги українського війська, починаючи з козацької доби і закінчуючи сучасними подіями 2022 року, каже Євген Філь. Коли Збройні сили України звільняли Київщину, Черкащину, Харківщину, там теж є Іламан, і є Ізюм, і є Буча, і аж до Херсона. В тому календарі можна почитати. Також в календарі тут ми бачимо внизу є всі військові дні. Це день піхотинця, день розвідника, день артилериста, танкіста і всі військові дати, крім того, що є державні і релігійні свята. Загальний тираж календарів – 4 тисячі примірників, каже Євген Філь, календарі будуть у книжкових магазинах міста. Отримані від продажу гроші підуть на оплату друку календарів та на потреби ЗСУ.
В обласному академічному театрі актора і ляльки показали прем'єру різдвяної містерії «Вертепу» «Весь світ звеселився, бо син Божий народився». В основі сценарію – біблійна історія про трьох царів, що вирішили вклонитися новонародженому Ісусу. Але у виставі йдеться ще й про четвертого. Як розповів головний режисер театру актора і ляльки Олег Боков, матеріал для вистави шукав 2 роки. Саму постановку запланували ще у травні. Інсценівку написала режисерка з Бережан Олена Різник. Олег Боков адаптував сценарій для тернопільських акторів та публіки. Вертеп можна назвати джерелом взагалі для українського театру ляльок. Оскільки за історію нашого театру в нашому репертуарі це перший вертеп, хотілося зробити його таким класичним, без якихось новаторських речей. Але водночас, щоб він був такий, як вистава «Лего». Щоб наступного року можна було щось додати, щось змінити. Усі ролі у виставі виконують 5 акторів. Кожен з них змінює по декілька образів. Це відбувається на сцені перед глядачами. Репетиції тривали більше тижня, каже акторка Любов Сорока. Мені дуже близька ця тема, і я дуже хотіла брати участь у постановці. А персонажів я і тут, і Ангелик, і Зима, і міняється, знаєте, а до кожного треба якийсь свій голос підібрати і характер. Ну, але було дуже цікаво працювати. Музичне оформлення до вистави створив завідувач музичною частиною театру Володимир Депутат. Каже, через відключення світла роботу довелося часто переривати. У виставі також звучить гра на цимбалах Ігоря Брухаля. На баяні зіграли Олег Турчин і Василь Коваль. Володимир Депутат у постановці дебютував ще як актор. Втілюватися в образ важкувато, як не для професійного актора, це звісно, але природа дала своє. Воно мені якось так пішло. Різдвяний настрій створювати зараз важко, але ми мусимо то робити, бо хто як не ми. Під час вистави актори колядують, віншують та вітають присутніх з різдвяними святами. Побачивши цю виставу, на душі стало тепло, тому що я впевнена, як у цій виставі показано, що добро перемагає зло, світло перемагає темряву і відповідно, це буде і в нашій Україні. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Перед початком зимового турніру з футзалу для юних спортсменів проводять розминку. До матчу готуються 8-річні Матвій П'ятничко і Соломон Солоненка. Якщо ти не розумієш, то ти почнеш грати і тебе можеш почати щось боліти. Потягнути ногу, потягнути руку. Після естафет розпочався перший матч турніру. Грають 8-річні спортсмени, яких тренує Сергій Атласюк. За регламентом змагань вони грають 2 тайми по 7 хвилин. Перший матч завершився з рахунком 0-0. Гравці команди, які грали у помаранчевих маніжках, про матч кажуть. Нам сподобалось, але невчасно сталося повітряна тривога. Ми не встигли забити гол. Гравець команди у синіх маніжках Максим Сакало розповів, чому не вдалося забити у ворота суперників. Не вдалося вдарити, деколи не вдалося дати пас гольовий. Тренер хлопців Сергій Атласюк гру своїх вихованців коментує так. Я бачу по них, що вони чуть-чуть десь переживали, хвилювалися багато, тому така вийшла трошки скована гра, вони не проявили, я думаю, всіх своїх можливостей, які вони можуть, але для них це буде так само і досвід. Після відбою тривоги турнір продовжили. Директор футбольної академії Тернопіль Святослав Гарин каже, такі змагання між вихованцями академії організували для того, щоб побачити, чого навчили дітей за рік. 3 команди в турнірі буде брати участь, тобто всі лишаться з нагородами, всі з подарунками і всі будуть задоволені, всі з медалями. Бо саме головне для них зараз в такому віці – це отримати якусь нагороду і мати відчуття, що вони не дарма займаються футболом. Зимовий турнір з футзалу для вихованців футбольної академії Тернопіль проводять втретє, розповів Святослав Гарин. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.